Міністерство культури України вирішило внести борщ до нематеріальної спадщини ЮНЕСКО. Росія ж назвала це приводом для міжнародного скандалу та заявила, що суп з буряком – їхня національна страва. Хто ще втрутився в боротьбу за борщ? Деталі у сюжеті. Це історія про нашу країну, про її традиції та нові сенси. Це історія про борщ, що єднає. Щоб не втратити цю історію, Міністерство культури та інформаційної політики хоче внести культуру приготування українського борщу до національного переліку елементів нематеріальної культурної спадщини, щоб у майбутньому мати змогу включити борщ уже до нематеріальної культурної спадщини людства ЮНЕСКО. Це важливий крок у рамках підготовки номінації культури приготування борщу до репрезентативного списку нематеріальної культурної спадщини людства ЮНЕСКО. Таким чином, Мінкульт хоче врегулювати статус борщу. Потреба в цьому виникла ще в минулому році, коли прес-служба російського уряду назвала суп з буряком традиційною стравою російської кухні. Безкінченна класика. Борщ – одна із найвідоміших і найлюбленіших страв Росії та символ традиційної кухні. Міжнародний скандал за борщ поглибила історія, коли італійський кухар приготував для російських лікарів і військових борщ як знак вдячності. Кулінар хотів, аби росіяни почували себе як вдома. Зараз, після заяви Мінкульту про присвоєння права на борщ, російські ЗМІ назвали це приводом для міжнародного скандалу. Україна організувала новий привід для скандалу. Її Мінкульт планує номінувати борщ на звання національної культурної спадщини. Видання стверджує, Україна не може претендувати на права на борщ, тому що його готують у всій Східній Європі – від Румунії до Литви. Польща вирішила стати третьою стороною конфлікту і заявила, що суп з буряком – це їхня страва. Проте українські етнографи пояснюють – український рецепт, представлений як варіант стандартної страви, сьогодні є найпоширенішим. На мілок, на пюре таке, і потім знову видавати в борщ. Це наше надбання, і я пишаюся цим. Їхнє – це щі, там де одна капуста і все, а в нас взагалі там це цілий натюрморт. Секретні? Ну, мабуть, фасоль або гриби. У 2018 році Україна вже робила спробу внести культуру приготування борщу до спадщини ЮНЕСКО. Проте тоді борщ не внесли до національного переліку елементів нематеріальної культурної спадщини, а це порушило процедуру. Доки триватиме війна за борщ, зараз передбачити важко. Проте відомо точно, що в українських господинь він найсмачніший. Борщ і страв славетних українських є найсмачніша страва борщ. Німіть від сім'ї. Юлія Рибчинська, новини «Правда тут».